цілу сприйняти. Сльози зачерпнули, як воду надивися. Кожен раз ми мусимо з війною смерть. Воїна, героя, прийняти. Усвідомлюємо собі, дорогі брати і сестри, дорогі отці, дорога влада, побратими, воїни наші, родина, дружина Наталя. Усвідомлюємо собі, скільки по наших містечках і селах іде таких процесій. Процесій скорботних, неохотних. Процесій пам'яті наших захисників, що боронять нас з вами. Протягом більше як 2 років ми маємо оці свободні ходи. І тисячі, і тисячі, десятки тисяч молитв по наших святинях, де ми творимо молитву за душі загиблих. Справді, навіть ми не усвідомлюємо, як цвіт нації, молодий сердець, гине, скінчує життя у бою за Вітчизну. Нині небо травневе, сонце освітлює дорогу. Процесія свободна до храму Чесного Христа прийшла. За душу убієнного Володимира ми молимось Богу. Душа його у Бозі Христі тепер вже спокій знайшла. Коли ми, як люди, жили на землі протягом 30 років, як українці, ми раділи незалежності. І які не були потрясіння за тих 30 років, ми переходили з року в рік з якимись новими сподіваннями і надіями. Але коли прийшла ж мала війна, як ми називаємо на сході України, і забрали вона своїм, ми почали усвідомлювати, що тут коїться щось не те. І десь в передчутті серця було, що щось нове йде. І ця повномасштабна навала. Тих, хто ненавидить нас, як народ, як націю, вступила на нашу святу землю. 24 лютого. А цей чоловік, якого ми сьогодні хоронимо, наш герой, наш воїн, наш солдат, за 4 дні став до лав захисників Вітчизни. Лиш пройшло 4 дні війни, як на захист Вітчизни добровольцем Володимир став. Гаряче серце кликало його: «Іди, іди!» До великого любов, до батьківщини. Простий хлопець. З маленького містечка на Західній Україні вроде, який на дорозі свого життя втратив маму і тата, хотів, щоб їхнє благословення було і співділо його в житті, залишаючись сам, не знаючи, де його рідний брат. Так, у тому своєму житті, коли прийшла ота тривога, він вибирає шлях захисту Вітчизни. Він обирає те, що обирає патріот землі. Для нас багатьох наляканих війною людей на Україні,
всі різні. Його оцей почин, його оце добровільне бажання і воля є великим подвигом. І можемо представити собі, що кожен день його життя на полі брані, в захисті вітчизни, наражалося на небезпеку кулі чи снаряди. Що кожен день свистіли кулі над головою, біля нього, в захисті, наступі. І він бачив перед собою, як падали побратими. Але він жив. 42 роки. Володимир народився у 70-му році і проживав в родах. Серед нас багато є тих, хто сьогодні прийшов на проводи з бродівської лікарні. Бо там працював і робітником з комплексного обслуговування міській лікарні. Там був своїм працівником у когорті тих, хто просто працював і проводив своє життя у рідному місці. Ви знаєте його краще, ніж я. Його серце, його доброволю, його слова, його вічливість, його чуйність. Але війна забрала його. І він пішов там, де потребувало бути тим, хто виразив себе у захисті вітчизни. Нашому герою Володимиру буде 42. Його ніжно Бога називали побратими. Сьогодні молитва у храмі і скорботна хода. Сумніття нас усіх, дорогі вчені.